наш президент заявив, якщо Росія досягне своїх цілей в Україні, вона намагатиметься дестабілізувати інші регіони Європи, зокрема Балтійський та Балкани. Чи вистачить їм, от цікаво, на цей момент, зважаючи на ті ресурси, які росіяни витратили, втратили, і на цей момент продовжують відновлювати, чи вистачить їм ресурси на такі, скажімо, стрибки? Все ж таки, це буде протистояння не проти однієї країни, а проти 31. Чи вони, от тим, що відбувається в нас, намагаються визначити, як реагуватиме, наприклад, НАТО? Зараз напади на інші держави з боку Російської Федерації виглядають дуже малоймовірними. Хіба що в голові і в Путіна якісь плани будуються? Та чому? Ви дуже оптимістичні. Насправді зайняти Україну, ну це як мінімум 1,5 мільйона наших броньованих змобілізувати в російську армію, відправити на фронт. Проти кого? Ну вони визначаться. Величе все одно українське населення, та навіть якщо окуповуєш країну, то її військових, та там, скажімо, тих, хто крайні налаштовані проти країни-агресора, їх там чи розстрілюють, чи знищують, але решту ж відправляють воювати в окупаційній армії. Ну, це гірка правда, про яку ми маємо говорити і розуміти, що окупація України – це не просто росіяни зайшли і своїми ж військами починають наступати далі. Вони відмобілізовують весь ресурс цієї країни під свої задачі. Сугубо. Там уже не буде ні економічного бронювання, ні образи на наших генералів. Там не буде вже політичних дебатів. Там вже наші політики не будуть їздити десь там в якісь закинуті ото окопи під Києвом і розповідати, що це фортифікації на лінії фронту, вони впевнені, що це так. Тут багато моментів, тобто, але я так дуже утрірую, вам пояснюю. Це вже не буде слово ухилянт мати якесь значення, оскільки не буде ухилянтів. От, і, напевно, Росія проблему ухилянтів вирішить 100%. Це до бабки не ходить, так би мовити. Щодо того, чи погіршить дестабілізацію, ну почнемо з того, що Україна це всього-навсього було у планах Путіна один з етапів досягнення своїх глобальних успіхів і досягнення глобальних перемог, що в країнах Європейського Союзу, що в країнах НАТО. Бо і НАТО дотепер перебуває в досить такій ситуації, я би сказав, делікатній. Впевнений, що Фіце, Орбан і багато інших політиків, навіть в країнах НАТО чи Європейського Союзу, які зараз десь нейтральні до агресії Путіна, стали б лояльними. Мотивація була би різна, але стала би когось шантажем, хтось би просто захотів би бути на стороні сильних переможців, хтось залежний від газової голки. Крім цього, вони би не мали часу для консолідації, для фори, для того, щоб вибудувати якісь запобіжники в себе проти інформаційної російської пропаганди, проти російської агресії. Ну і будемо чесні, європейське суспільство, воно набагато більш розніжене. Та й окрім цього, зраховуємо і масштабні мігрантські проблеми, які в них є. Ми ж бачимо, що кожен раз праві сили в європейських країнах перемагають це все з більшими і більшими результатами, чи здобувають більші результати, то й перемагають з відривами, які так чи інакше просто мають свою назву в своїй назві, що вони праві, насправді це все. Так чи інакше, ліваки, які фінансуються десь з російської підтримки. Ну, будемо говорити, як казав свій час Черчилль, так, що в майбутньому фашисти всі будуть антифашистами. Оця ситуація, наприклад, якраз зараз її плодить і поширює в європейських країнах Росія достатньо ефективно. Так що ми бачили, коли Ізраїль зайшов у Палестину, які величезні антиізраїльські мітинги, які були пропалестинські, проарабські в багатьох країнах. І ми бачимо дотепер, як нападають мігранти
силою своїх там релігійних чи політичних переконань на місцеве населення, по суті, в цих країнах, де вони живуть, поселилися і наносять якоїсь шкоди. А ми звикли чомусь звертати увагу на цих арабів чи ще когось, які ведуть себе неадекватно в Франції і в Німеччині, а росіяни у Франції і Німеччині ведуть себе адекватно, чи в Америці, проживши навіть 30-40 років, 20, що вони говорять? Рашка найкраща, Путін молодець, ми ненавидимо Америку, в якій ми живемо тут купа років. Це ж не поодинокі випадки, це така масова стагнація. Просто вони не мають можливості розгорнутися, вони не мають ґрунтя, оскільки Росія, по суті, якщо ми беремо в українському масштабі, якщо й має успіхи тактичні, якщо ми беремо в глобальному, програє. В геополітичному плані Росія програє війну в Україні вже. Насправді, тому що жоден стратегічний задум, який планувала втілити путінська Росія в Україні, не втілений. Тобто перемоги визначаються стратегічними перемогами, досягненнями стратегічних цілей. Тактичних ви можете перемагати до безкінечності. Це є локальна ситуація. Вона не дає право на стратегічному рівні диктувати умови на міжнародній арені чи, скажімо, нарощувати свій потенціал. Тому в Україні насправді Росія намагається тепер втриматися на плаву. Оця агресія російських військ, безперервна інтенсивність, атака – це насправді спроба Путіна знайти пошук, вихід з ситуації. Щойно зменшиться інтенсивність російських військ – чи їхня інтенсивність спроби наступати, це автоматично викличе шалений відкат самій Росії, внутрішні протиріччя, і вони це прекрасно розуміють. Зразу постане питання, якщо Росія не досягає навіть успіхів на локальному рівні, чи правильно російське командування, російський цар, називаємо його як хочемо, президент, його безсиличність, чи як там між собою називаються, немає значення, по суті, стає слабким, все. А в диктаторських країнах, коли диктатор слабний, його треба знищити, з'їсти, щоб на його місце поставити нового, все. Цей Путін зламався, крапка. І тому він цього не допустить ніколи, щоб російське суспільство не сказало, цей Путін зламався, давайте іншого. Щодо, власне, готовності європейських країн, кожний по-різному. Хтось намагається дійсно сприяти щиро і максимально Україні, хтось через ще постсовєтські зв'язки з Путіним а-ля Орбана щиро і теж вологими фантазіями про Путіна, Україна, Орбана, Закарпаття, уявляє собі, що вони зможуть в майбутньому якось домовитися з Путіним. Хоча, знову ж, як беремо Фіцо, Фіцо на голос багато риторики, але насправді словаччина збільшила експорт зброї в Україну, про це всі знають і говорять. Але публічно він там виступає, що ні-ні-ні. Тобто він десь намагається всидітися на двох стільчиках. А для Орбана, найкраще сказала свій час, не буквально на днях, ця Урсула Фордельняйн, яка сказала, що ви добавились уже до того, що ви звинувачуєте українців у війні, тобто значить, що чи хто звинувачує Угорщину, коли радянські війська до вас заходили. Але я би сказав інакше, що таким як Орбан варто подивитися в історію української, західноукраїнської комуністичної партії. Коли прийшли більшовики на Західну Україну, то перших вони розстрілювали неоунівців, перших вони розстріляли всю українську комуністичну партію, західноукраїнську комуністичну партію. А потім уже взялися за всіх решту. Чому? Та бо тому, що комуняки ті Західної України першими вийшли, їх не треба було виловлювати, і вони себе показали. І свої назві вони, як для комуністів, вважали, що вони вже заклали сепаратизм, бо не могло бути в їхньому розумінні інших комуністичних партій. Так і само зараз. Не може бути інших країн там. Угорщини, в розумінні Путіна, Австрії має бути все одна велика Російська Федерація. Не має бути ні Балтики, вони ж під усе придумують. Ми ж пригадуємо, вони як заходили в Сірію, то вони казали, що православні сірійці, і десь там якісь свої етнічні корені намагалися шукати. Так що і там знайдуть. Тим паче для угорців їм і не дуже треба шукати, тому що угорці – це, по суті, переселенці з угрофінських племен, які
свій час жили на території сучасної Росії. Так що я думаю, що для Путіна це взагалі буде не проблема. Я просто на таких яскравих прикладах навожу сприйняття Путіним Європи в цілому. Він не розглядає, що він проти них іде, як проти окремих держав, чи це інші держави. Він вважає, що це все одна велика Російська Федерація і билую славу Сталіна поновити він має. Він вважає Сталіна порівняно м'якотілим, так, який знищив хіба 10% населення і по суті зайнявши тільки частину Європи. От і все. От така правда. Тобто на Україні, в Україні вони тоді сподівалися основну масу українців і зразу відправити на фронт. Був розрахунок 22 лютого, що вони зайдуть в Київ, поміняють владу, знищать там частину населення, яке буде антиросійське чи контрросійське, а видно сподівалися, що вступлять взаємодію з українським вищим командуванням для того, щоб інтегрувати наші збройні сили в їхню. Уявляєте, яку кількість навчених людей воювати і ображених на Європу, яка не допомогла, Росія могла отримати. Ну, це реально, це реально декілька мільйонів. І, звичайно, в нього такі плани були. Йому не потрібні українці, які не потрібні росіяни. Йому потрібні тут територія і населення для втілення своїх амбітних планів. Путін розмислить так, для чого класти свої сили, бавитися в демократію, піднімати економічний потенціал російського населення, піднімати їхній інтелект, боротися за їхні уми для того, щоб показати, що краще, а Росія розвинутіша, ніж європейські країни, щоб заманювати європейців для себе. Якщо набагато легше оборонити російське населення, відправити його на війну, захопити багаті процвітаючі європейські країни і вже експлуатувати їхнє населення. Історія мала неодноразові прецеденти, ну і, наприклад, той самий банальний, історія в свій час той ж самої монгольської навали в Європі. Я думаю, що історію Чингісхана він читав, коли монголи окупували Китай. І, по суті, китайських чиновників поставили керувати ж самими ж китайцями. І їхній досвід передовий і в технологіях, і всьому взяли на своє озброєння. Та приблизно історія зараз Путін. На жаль, чомусь частина, велика частина, що європейців, що навіть і українців не розуміє реалій загроз і викликів. Тож сподіваюся, що як до кого ще не дійшло розуміння того, що з Путіним неможливо домовитися, з Путіним можливо отримати якусь паузу, якщо він вважає, що він не спроможний захопити вас, але не більше. Для нього є мета, і з урахуванням того, що він розуміє, що він старіється з кожним роком, хай там якими би він пошуками еліксирів молодості не займався з кожним роком, йому треба шукати основний еліксир, це як землю складати біля ліжка, щоб привикати до могили. Він буде все-таки намагатися захопити велику територію для того, щоб показати, що він в історію увійшов як один з багатьох собирателів земель русських. Бо, знову ж, історія показує Росії, що байдуже, наскільки ти був кровожадним до росіян, байдуже, яким адміністративним устроєм чи політичним устроєм керується держава. Чи це є монархія, чи це парламентсько-президентська країна, чи це абсолютна диктатура, автократія. Завжди, хто більше пролив крові в Росії, той вважається собирателем земель руських, хто більше може похвалитися кровавішими війнами в історії Росії, того пам'ятають через віки і чтять як богоподібного. Так що ікони, що з Петром Першим, що з Миколаєм Кровавим, що з Сталіним, а тепер і з Путіним в російських церквах, є такий самий шанс побачити, як і з ликом Ісуса. Так що десь і так. Ви на початку, до речі, розмови сказали про те, що є 1,5 мільйона українців, яких росіяни у випадку поразки можуть використати для того, аби поставити до лав окупаційного війська і потім здійснювати свої подальші загарбницькі дії.
Але знаємо, що окрім цього, росіяни вже впроваджують таку тактику, правда, по обміну з Північною Кореєю. Південна Корея написала про те, що північнокорейські війська можуть взяти участь у війні Росії проти України. Думки дослідників і військових оглядачів дещо поділилися. Аналітики ІСВ писали про те, що це можуть бути інженерні війська, які будуть задіяні у відновленні, зокрема, Донецької області. В Пентагоні і, знову ж таки, в Південній Кореї вважають про те, що північнокорейські війська можуть стати гарматним. До якої думки більше схиляєтеся ви? І загалом, наскільки критичною є ситуація в росіян з особовим складом, якщо доводиться звертатися до КНДР? Отже, тут варто розглядати не КНДР крізь призму нашого сприйняття чи російського. Варто розглядати через призму північнокорейського диктатора. Він, попри всі оті їхні шоу вічного благоденства, любові, поцілуночків і так далі, він прекрасно розуміє рівень і стан північнокорейського населення, його загальний рівень обізнаності, його загальний рівень спроможності цього населення, їхній реальний рівень стан озброєння і багато-багато інших моментів. Він це прекрасно все розуміє, так, вони там можуть бавитися в внутрішні якісь ігрища, але на зовнішньополітичній арені чи навіть, скажімо, в війні з Південною Кореєю, він розуміє, що на даному етапі він не спроможний виграти. Тому і він і не починає війну. А північнокорейська зброя, яка опинилася в російській армії, показала свою слабку ефективність і низьку якість. І про масштаби ми можемо говорити багато. Для російської армії, яка величезна, для російської країни, яка налічує 140 мільйонів населення, ну, масою стріляти масово, це куди би не йшло, да, крім цього, що є ще російське озброєння, яке там технічно краще порівняно з північнокорейським, тобто робити оцю мішанину плюс іранське, Росія може воювати. Північнокорейський диктатор розуміє, що якщо йому прийдеться базово покладатись на своє низькотехнологічне озброєння, шансів для війни з тою ж самою Південною Кореєю, яка в свій час не просто готова до війни з Північною, так що і великі поставки, знаємо, 155-х снарядів надавала Україні, а 155. Тобто ми розуміємо, що вони володіють зброєю натівського зразка. І тобто якщо їм і буде якесь навіть допоміжне підсилення підходити, воно буде високоефективніше, в рази якісніше, ніж північнокорейське. Де якість своєї озброї, якість своїх військ диктатор може північнокорейський підготовити? Ну, звичайно, на якійсь війні. Бо більшість його генералів, які з ним стоять, яких ордени реально нижче пояса поначіплювані, ну, за які бойові заслуги? Ну, немає. А північнокорейський диктатор побачив, що будь-яка армія, яка би не була велика, яка не обкатана в серйозних бойових діях, ну, це така собі парадно-маршова армія, насправді. Він зацікавлений, крім цього, Північна Корея, це всього-навсього, скільки там, 25 чи 29 мільйонів населення, ну, нехай там до 30, 20 плюс, ну, точно не 140, так? Тобто в нього набагато менший внутрішній ресурс, так? З другої сторони, він може мобілізувати абсолютно все населення, бо Північна Корея не є промислово розвинутою, Північна Корея, все населення проходить, по суті, через армію, і там служба в армії довгі роки, тобто ми можемо казати, що теоретично чи гіпотетично він зможе, як не все, ну, більшу половину населення задіяти до бойових дій. Але резерви на тому можуть і закінчитися масово. І для того, щоб північнокорейську армію підготовити до якихось бойових дій, а між іншим, ще цікавий момент, він прекрасно розуміє, якщо Путін програє, то ті диктатори залишаються наодинці. А програвший Путін, і, звичайно, де гарантія, що та ж сама Південна Корея не схоче повністю об'єднатися, бо риторики будь-яких спікерів міняються. Питання, чи не схоче його дуже легенько поглинути Китай. Між іншим, Китай повністю впливає на процеси Північної Кореї, але чи не захоче свій час Китай зробити його Північну Корею, наприклад, просто провінцію Китаю, таку сумирну,
І щоб навіть не з'являлися бажання у Китаю мати ще одну бунтівну провінцію, йому теж треба мати навчену, але реально навчену підготовлену армію. Тому я так розумію, що він заглядається на російську армію. І оці перші фахівці чи експерти, які з'являються в російській армії, це ґрунт для того, щоб все-таки дійсно, на жаль, задіяти в більшій і в більшій кількості північно-корейських військових. Чи вони будуть? Та йому взагалі байдуже. Йому потрібно підготовити північно-корейському диктатору не стільки солдатів, як командний склад, який вмітиме правильно, ефективно управляти тими масами і проводити ефективні військові операції, тобто командирів, які навчені воювати в реальних реаліях війни, умовах війни. Населення таке собі, і пояснив чому. Тобто для них навіть 5-мільйонну армію поставити в стрій, це складно, але у них не треба, як у нас, там соціальні гарантії, їх не потрібно там військових забезпечувати заробітною платою, належними умовами і так далі. Так? Їм достатньо дати зброю і визначити напрямок руху в цілому. І готовність, жертовність населення гинути за якісь ідеали північно-корейського диктатора в рази вищі, аніж навіть самих росіян. Отже, маючи таку ситуацію, маючи такі, такі виклики навіть перед собою, і він намагатиметься вливати північно-корейські війська в російські, чи пробувати їх готовити, тим паче, що все-таки історично Північна Корея мала велику кількість свій час фахівців, які проходили службу в Радянському Союзі. Ну, це знову ж в історію не будемо вникати, але почнемо з того, що сам же ж батько північно-корейського диктатора – це був капітан радянської армії в свій час. Так що потрібно до цього дуже, надзвичайно дуже серйозно віднестись. Так, північно-корейські солдати, як бойова одиниця, така собі, але це якщо зараз, якщо надалі ця тенденція в їхньої взаємодії піде, я думаю, що це буде серйозна загроза. Тим паче Путін недаремно свій час після Північної Кореї поїхав і в В'єтнам. Так його тому там дали відпір від Коша і він поїхав. Але знову ж, це зараз. Світова стабільність політики полягає в тому, що світова політика абсолютно нестабільна. І те, що політики говорять одне сьогодні, завтра може мінятися. Так само і диктатори. Путін свій час заявляв, що він хоче Росію інтегрувати в НАТО. Потім він говорив, що Крим український. Потім він казав, що ми не будемо нападати Україну. А потім він що сказав? Що треба зробити з України санітарну зону. От вам і відповідь про те, як диктатори дотримують слова, чи як вони можуть за час свого диктаторства міняти абсолютно різні сторони, вектор своєї політики. І вони не бояться політичної відповідальності. Вони не зобов'язані дотримуватися того, що вони говорять своєму населенню чи обіцяють, бо вони диктатори. Я от якраз хотів запитати, як тоді ж світ має відреагувати? Демократичні країни, які зараз нас підтримують, на фоні того, що диктатори об'єднуються. І Блінкен, до речі, про це, Столтенберг про це говорив. Він на цьому кілька місяців тому акцентував свою увагу. І зараз ми бачимо реальні приклади того, як це відбувається, а відповіді адекватної ще досі немає. Ну, перечекати не вийде. Спостерігати за тим, як вони дають обіцянки і не виконують їх, я думаю, це всі прекрасно розуміють в західному світі політики, що ну, домовлятися з ними – це заздалегідь програшний варіант. Європейська політика лібералізму передбачала, що будь-яку людину можна контролювати, якщо її створити певний пакет соціальних благ. Воно виявилося в корені неправильним, воно стало помилковим, тому що ми побачили на рівні диктатур, що в диктатурах це ідея, віра в вождя і далеко не соціальні блага. Але європейське суспільство формувалося поколіннями так. І тепер різко змінити вектор їхнього сприйняття надзвичайно важко. Якщо європейські країни скорочували видатки на Міністерство оборони, на підготовку військових, то хай і технології у них якісні і досконалі,
дуже часто виходить, що вони навіть самі в себе не можуть набрати великої кількості людей. Не мають вони бути досвіду в масштабних загальних війнах. І суспільство, будемо казати, як є, суспільство європейське, уряди, влади змушували боятися закону і боятися обмежити в будь-який спосіб чи вплинути на права інших. І тепер це, по суті, кожна особистість, кожен індивідуаліст. Це все гарно, це все ефективно, але воно працює в умовах миру і якщо немає, так би мовити, темної сторони. Тепер їм приходиться переконувати своє суспільство діаметрально протилежно. На це йде час. Політики, знаєте, як кажуть, кожний господар подібний на свого собаку. Політики стали подібними на своє суспільство. Вони і служать суспільству, європейські політики служать своєму суспільству. Вони стали схожим на нього. І дуже важко, якщо ви сповідували ліберальні цінності, зараз переходити на якісь національні, на завіявляти своєму суспільству, що потрібно обмежити блага, потрібно скоротити видатки на соціалку, а скажімо, на розвиток нашої армії і багато інших нюансів. Тобто перебудовувати свою економіку, відновлювати заводи, шукати інженерів, не скажімо, там, чи технологів, які би мали не проєктувати ракети в космос, а ракети для війни, які мають проєктувати зараз не футуристичні об'єкти, будинки, а військові об'єкти і багато інших нюансів. Це загалом, цілому, як живуть країни. І тому європейці мають два виклики, як консолідувати своє суспільство, не нашкодивши йому, і виконувати свої зобов'язання на підтримку України. Сподіватися, що щось минеться, навряд чи, бо війна в Україні – це такий, знаєте, свій симптоматичний біль в тілі. І якщо на нього не реагувати, обов'язково він призведе до метастаз, зараження і смерті цілого організму. Наразі Європейський Союз намагається реагувати на цей біль, але не лікарством, а якимись припарками. От тому і мінімальна допомога Україні, от тому і намагання, сподівання побачити, що там обличчя Путіна, чи зберегти його, як було на початках, це і загравання своїми політиками. Це чомусь частина політикуму європейського вважає, що якщо вони мають, чи навіть американського, мають особисті стосунки з Путіним, то він обов'язково їх дотримається, чи він до них такі самі почуття має. І так багато інших нюансів, але в цілому воно, власне, на це впливає. Хоча з іншої сторони, ну, знову ж, Європа теж перебудовується. Європа за скільки, за два роки чи за рік, за два, зуміла зіскочити з російської голки, хоча, знову ж, зіскочили, війна пішла в затяжність, і, як ми бачимо, багато європейських фірм, навіть обхід санкцій під різними прапорами, торгують з Росією. Ми ж знаємо, що навіть свій час і Байден десь там натякав нашим вищополітичному керівництву не громити так різко і швидко російські нафтопереробні станції. І багато інших нюансів. Ми ж знаємо, що російські порти, той же самий на Балтиці, чи в Азовському морі, чи в Каспію, ну, вони ж кудись грузять цю нафту, газ і везуть їх, куди вони можуть везти, якщо ті моря, скажімо, межують з європейськими країнами. Ну, тут багато нюансів. Це світова економіка, але чим, я скажу так, чим більше жорсткіші ми будемо у своїх судженнях по відношенню до ворога, чим більше ми будемо консолідовані в себе в країні, тим більше на нас орієнтуватимуться і що європейські політики, які будуть мати позитивний приклад для свого населення, тим більше ефективніше вони працюватимуть на підтримку України, чи на підтримку зброї, чи у фінансовому плані. Але це все залежить сугубо конкретно від нас. Ніхто за нас не зробить нашу роботу.